Так, ну що ж, всіх ради вітати на курсі по юніт тестуванню PHP. І це є наш перший відний урок, де ми будемо якраз говорити про цей фреймворк. Ми встановимо весь потрібний софт, ну і також коротко розглянемо всі можливості PHP юніт. Так що почнемо, і перше, що я почну, це я трошки розповім взагалі про себе. Значить, мене звати Дем'ян Костельний, я був Девін Костельним. я мій PHP-девелопер. Я вже три роки займаюся якраз веб-девалопментом, і в основному я працюю якраз такі з PHP-технологія. Логімі, це є WordPress, там Laravel, Symfony, і, типу, можу ще іноді попадатись, можливо, скажімо так, проекти, де я в, я, в ролі фулстека, де розробляю фронт також нові. Ну, це якщо коротко говорити про мене. А тепер давайте все ж таки перейдемо до головної теми року, і це є встановлення php юніт, а також його налаштування. Значить, е, є план курсу. І перше, це в нас що є? Це є встановлення ППЮніт, другий урок. це Пише, де ми, ми будемо писати перший тест. Тобто ми зробимо перше тестування, заодно подивимося, як працює дебагер php Unit. Третє, ми поговоримо, що таке про вайдери даних і залежності, та як, як, як ми їх можемо використовувати при тестуванні і створювати їх. Четверте, як ми можемо тестування тестувати винятки, помилки, е, виводити висновки, якщо вони в нас є в коді. П'яте, ми поговоримо про консоль тестів. Що таке, взагалі, консоль тестів? Я маю під цим на увазі те, що PHP Unit має власні команди в консолі або в терміналі. І ми це все обговоримо якраз в п'ятому році. Шосте, ми поговоримо, що таке фікстури сьоме тестові двійники. Якщо що, я не буду казати вже оці терміни, тому що ми їх якраз будемо детально розглядати в цих уроках, і вони будуть повністю посвячені цим темам. Восьме покриття коду та логів PHP. Тут ми поговоримо про те, що таке взагалі покриття коду при тестуванні, та як вести логування помилок чи інших результатів PHP Unit. Дев'яте важливе дуже те, має, тестування баз даних, тому що дуже часто взагалі новички задаються цим питанням, а як тестувати баз даних, і їм складно все ж таки знайти відповідь на це. Ну, ми якраз це теж розглянемо, розглянемо, що таке моки і трошки. Поговоримо на тему паттернів, якраз таки ТДД, тобто Test тездрайвен Development. Що таке Test драйвен Development? Це ми будемо розбирати вже в 10-му році. Це називається розробка через тестування, і це є така методологія розробки. Це буде якраз в самому останньому році. А поки що так я коротко розказав те, що ми будемо робити. І план на сьогоднішній урок. Знаєш, перша тема про що ми будемо говорити. Як і очевидно, що таке php Unit. друге, ми поговоримо, який саме софт буде потрібний для проходження. Даного курсу, третє, ми встановимо весь необхідний софт, програмне забезпечення. А, і четверте, ми налаштуємо дебагер PHP Юніт, щоб нам було з ним комфортно працювати і було зручно вести тести. Значить, що таке PHP Юніт? Скоріше за все, якщо ви вже дивитесь цей курс, ви знаєте, що таке є PC Юніт. Якщо казати коротко, це є фреймворк, який якраз і використовується для тестування в PHP. Взагалі, кожному програмування має власні. Фреймворки для тестування. Наприклад, якщо ми беремо Java, це може бути JUnit, та? А, або там ще якісь. Бо, до прикладу, у Unit насправді це не єдиний фреймворк, який використовується для тестування, а, є ще деякі, але найкращий все ж таки це є PHP Unit саме для PHP. Якщо ми, наприклад, візьмемо JavaScript чи там Node.js, можна це так назвати правильніше. То там використовується Chai.js або Mocha.js. Можливо, ви навіть, якщо працювали з цими технологіями, ви знаєте про це. Так що, це якщо казати коротко про те, що таке PHP, просто фреймворк, який дозволяє нам тестувати весь той код, який ми пишемо, і також використовувати методологію розробки, TDD, тобто тест драйвен Development, розробка через тестування. І як я вже казав, то в 10-му році. Ви Останньому уроці цього курсу ми будемо говорити про цю методологію, але при цьому протягом всього курсу ми будемо не раз зустрічатися можна сказати, з темами, які дуже сильно пов'язані з цією методологією, напряму чи якось в загальному. що, висновок, якщо коротко. PHP Unit – це найкращий фреймворк для тестування коду на PHP, який софт буде потрібний. Скоріше за все, якщо ви теж дивитесь цей курс, у вас вже є якраз таки Open Server, точніше, локальний сервер встановлений на вашому ПК. У моєму випадку я буду користувати MAMP, тому що я використовую macOS. Ви можете, якщо використовувати Windows, використовувати Open Server, XAMP чи якийсь інший локальний сервер, головне мати його вже встановлений. А другий це якісь іде. Це може бути Visual Studio Code, це може бути піч пішторм. Моєму випадку для курсу я буду використовувати безкоштовну Open Source Eclipse PHP Development Tools. Хоча, я чесно, рекомендую більше використовувати Visual Studio Code або PHP Storm. Ну, але для цього курсу буду використовувати саме Eclipse, бо оскільки він теж не є настільки поганим інструментом. І третє, нам знадобиться Composer, пакетний менеджер, який ми будемо використовувати якраз таки для встановлення бібліотеки за допомогою цього самого пакетного менеджера, ми і встановимо а, якраз таки наш PHP Unit. Встановлення необхідного програмного забезпечення. Ну, якщо казати коротко, і якщо в така сталася ситуація, що у вас немає потрібного софту, то ви просто приходите наприклад, і якщо у вас Windows, ви можете встановити Open Server. Ось тут є ссылка, точніше посилання на встановлення Open Server, дуже зручний локальний сервер, який ви можете використовувати для того для своїх проектів. Друге, це є Eclipse. Якщо у вас немає якогось редактору коду, то ви можете використовувати Eclipse, як я це буду робити в цьому курсі. Також заходите собі сюди, і якраз тут є Eclipse PP Development Tools, які ви можете використати. Ось посилання, переходите, встановлюєте на Windows чи там на macOS, встановлення доволі таке типове. А якщо у вас там Linux, ви зможете теж знайти опис на самому сайті, як це робити. І встановлення Composer. тут вже все цікавіше. В випадку, якщо ви використовуєте Windows, то вам достатньо буде просто встановити встановлювач, який ви можете зараз побачити на слайді, де вам просто треба буде відкрити його, нажати на девелопер моди або не вибирати, в залежності, чи ви хочете обрати режим. Розробника. Далі нажимаєте Next і вибираєте версію PHP, яка у вас встановлена на локальному сервері. Ну і далі вже все встановлюється. Якщо ви вже використовуєте MacOS як я, то на офіційному сайті ви також можете знайти інформацію. в клаці дома, там все описано. Чи якщо у вас там Linux, абсолютно без проблем зможете собі все встановити через термінал. Але, скоріш за все, якщо ви дивитесь цей курс, я підозрюю, що ви вже маєте всі ці інструменти, і ви готові почати вивчати якраз такі php Unit і писати свої тести. Налаштування дебагера. Ну, тепер переходимо до теж дуже важливої теми. Це якраз такі налаштування дебагера. Це може залежати повністю від того, яка у вас операційна система. І найпростіший спосіб, щоб встановити даний фреймворк це є композер. Тобто, через композер, як в мене показано зараз. На слайді, тобто ось, я пишу команду Composer Require, я ставлю прапорець dev і я пишу PHP. php unit, версію 8. Сами простий, реально банальний спосіб це якраз зробити ось так. І якщо вам, до прикладу, потрібно встановлювати композер під MacOS або Linux, то встановлення буде виглядати по-іншому. Тобто, на попередньому слайді я показав, як це під Windows буде. Якщо вже встановлюєте якраз такі. Під Linux або macOS, то тут ви можете побачити декілька простих кроків е, з допомогою яких команд ви можете встановити. Просто встановлюєте це все, і в результаті в подальшому ви можете почати використовувати PHP Unit, якось тут показано. І ось є провірка версії. Або можна просто прямо, прямо вписати команду php Unit і там теж версіон. І якщо ж встановлення було зроблено через композер, це працює і на Windows, і на macOS, і на Linux. То, як я сказав, можна буде просто ввести php Unit і прапор перше. Так, ну що ж, тепер я хочу продемонструвати взагалі, як можна провірити, чи є все, що потрібно. В першу чергу цей композер. Ви просто пишете композер перш. І в результаті ви зможете отримати версію Composer, яка у вас є. Якщо у вас є, ну, щоб провірити, чи у вас є PHP Unit, якщо ви виконали всі інструкції, ви просто пишете PHP Unit теж вершу, ну і ви отримаєте PHP Unit і так далі. До речі, можна а, також переглянути список команд. От ви просто пишете PHP Unit, і тут вже є команди. Звичайно, що ми будемо проходити це все ще в окремому уроці, так як вони всі працюють, ну, поки що я просто хочу продемонструвати. Думаю, скоріш за все, що взагалі люди, які дивляться, абсолютно цілком знають, що таке композер, для чого він використовується. І як бачите, цей інструмент також в нас є. Ну, І ми будемо в подальшому ним користуватися. А зараз я хочу також відкрити якраз таки офіційну документацію PHP-UN, показати просто ще декілька моментів по питанню встановлення, після чого ми зможемо якраз вже завершити даний урок. Ось, до речі, і офіційна документація PHP, така перекладена на самі різні мови. в моєму випадку це англійська мова. А ми тут також є от, а, пункти про інсталяцію PHP. А, Так, важливий момент. А, я казав про локальний сервер. А взагалі, коли ви встановлюєте локальний сервер. Я думаю, він, скоріш за все, у вас вже є, коли, якщо ви дивитесь цей курс, то там автоматично також встановлюються інші інструменти, які потрібні. Це є PHP. Самого програмування, і також управління базами даних. Там може бути MySQL, ну, в залежності, які ви саме сервер використовуєте. В моєму випадку, в даному курсі, а, коли ми будемо проходити етап а, тестування баз даних, я буду використовувати базу даних MySQL. Ну, про це все ми поговоримо згодом. А ось сам процес а, якраз такі інсталяції, конфігурації. І... Ось цей метод використовується якраз таки для того, якщо ви хочете встановити на Linux або, наприклад, на Mac. як В якому випадку, якщо ви, ну, це якщо ви хочете використовувати через PHAR-файл, тобто що таке, взагалі залі файл це файл, який ви отримуєте, і потім ви можете завдяки PHP-консолі взаємодіяти з цим файлом. От ви, до прикладу, його встановили PHP пар, і ви його маєте в якійсь папці, до прикладу, ви можете створити нову папку із демо цієї команди, дістати цей файл. І після цього викликати PHP unit завдяки цьому файлу. А це як приклад, але взагалі я рекомендую встановлювати PHP unit глобально, як це в мене встановлено. Uh, ну і звичайно ж, приклад, який вже показував, що ви можете встановити PUN за допомогою композера, що я абсолютно повністю рекомендую, тому що це набагато легше. А uh, якщо у вас така ситуація, що у вас там немає когось, ну можна сказати, якщо у вас така ситуація, що ви не можете там встановити PP глобально, то я зараз покажу, як саме можна це питання вирішити. Я зараз перейду в папочку, де uh, я маю свої девелопер-проекти. Я створив папку php unit -test. Я перейду в цю папку PHP unit test і всередині цієї папки я виключу команду Composer Require, яку ви теж можете зараз побачити Це я показую. Якщо вам не хочеться встановлювати, наприклад, сам PHP Unit глобально, то ви можете просто написати тут: Composer-Require, ось цю команду скопіювати, яку ви зараз бачите. Uh, і після цього почати використовувати команду PHP Unit. Бачите, все працює, ну в мене, тому що вже глобально встановлено. Ну і, звичайно ж, uh, не забуваємо про сам термінал від PHP, який ви також можете перевірити через PHP-вершу. Uh, і як я вже сказав, то PHP автоматично встановлюється взагалі, коли ви маєте встановлений вже локальний сервіс. Тепер ще пару слів про документацію. Оскільки ми вже знаходимося тут, оскільки я вже вам пояснив, які команди вводити, що робити, пояснив різні варіанти, як ви можете це зробити. Тобто, в першу чергу, це встановлення глобально. Нагадаю, через ці команди. Ну точніше, це якщо ви хочете через файл, це вихід, якщо ви хочете через файл, тільки використовувати Unit, А глобально, ось тут і розписано, як це все робити. Або також можете це знайти на слайдах, які я показав. Ну, у випадку, якщо у вас не хочеться глобально встановлювати, то я повторюю знову використовувати цю композир команду, яку ви можете знайти в офіційній документації чи навіть просто в інтернеті а на Stack Overflow. А тепер пару слів про документацію, до якої ми вже дійшли, а, то а, це я. Чудовий ресурс, який ви можете використовувати, якщо вам щось не зрозуміло, взагалі протягом всього курсу я буду не раз згадувати документацію, ми будемо сюди ще вертатися, я буду це повторювати не раз. І коли ви взагалі переглядаєте відео цього курсу, я дуже сильно рекомендую вам мати під біля себе відкриту якраз таки цю документацію. Це дуже буде вам корисно і дуже вам буде потрібно, тому що до прикладу. Якщо вам щось не зрозуміло, от ми будемо проходити тему Data Providers, у вас там щось не вийшло? Ви можете перейти в офіційну документацію і подивитися, як це робиться в документації. До прикладу, у вас є приклади коду, є результати, як мають виконуватись ці приклади коду, і як ви їх можете виконувати. Тобто. Коли переглядаєте цей курс, майте біля себе обов'язково відкриту документацію. Це буде дуже вам потрібно обов'язково, тому що я буду пояснювати доволі такі складні речі, і для того, щоб це все краще зрозуміти, варто біля себе також мати документацію, де ви зможете знайти відповіді на питання, якщо ви щось забули чи щось не можете зрозуміти. Або ж ви просто хочете скопіювати якийсь приклад коду, або ж, якщо ви, до прикладу, хочете вивчати php Unit швидше, ніж я вам це буду показувати. А, так що це те, то що я хотів сказати і показати стосовно а, взагалі а, якраз такі встановлення. А, на цьому я ще не завершую урок. Я хочу показати також наступну річ: це є Eclipse. Зараз я його відкрию і покажу. Те, як його можна налаштувати. Коли ви відкриваєте Eclipse, ви зараз можете побачити в мене таке віконечко, то ви можете побачити Select та Directory в S-Workspace. А що це значить? Workspace це є робоче ваше місце. Eclipse. Там папочка створюється вже по замовчуванню, тому ви можете тут просто нажати Лаунч. Але якщо ви хочете, ви можете змінити папку, в якій якраз буде відбуватися, скажімо так, вся робота по Ecліpсу. Хоча ми і так в Екліпсі будемо відкривати окремо папку з проектом. Тому ви наживаєте просто лаунч і в результаті у вас зараз запуститься Екліпс. Я вам також продемонструю весь інтерфейс. Так, іде процес завантаження. Давайте почекаємо. Ну, і ось це є екліпс. Якщо ви вже вирішили в даному випадку, в даному курсі використовувати дану ідешку, то ви можете її побачити. У мене тут деякі проекти відкриті, які ви можете побачити зараз збоку з минулих деяких курсів від IT-VDN. І що ми взагалі тут будемо робити? У нас тут вже є якраз Project Explorer. Тут ми будемо відкривати наші проекти. І також. Сам код ми будемо, зрозуміло, не тут запускати, тому що у нас для цього буде термінал, який ми також будемо окремо використовувати. До прикладу, я зараз можу відкрити тут консоль, і я можу її відкрити. New console. Console Display on this time. Оце, якщо нам потрібно, типу, термінал, Command-Shell console, наприклад. Це якщо нам потрібно з коннекшн. Але так, загалом, ви можете зараз просто побачити, як виглядає редактор коду. До прикладу, можу тут відкрити індекс.php. І ми в цьому будемо редагувати весь код та писати його. Можете побачити я підсвітка синтаксису Ну, взагалі, все як в типових редакторах коду. Тому на цьому я вже буду завершувати. По факту, нічого такого Eclipse нам налаштовувати не потрібно, він вже за змовченням дуже добре налаштований. Так що, це є все, що я хотів показати в цьому короткому уроці, це був інформаційний відеосервіс ITVDN. Урок був справді коротким, оскільки. Uh, насправді налаштування самого композера, встановлення разом зі Спіччпівню не займає багато часу. Це бунально декілька кроків, які вам просто треба зробити. Було доволі таки коротко, і в наступному році ми вже будемо якраз таки писати перший тест, що буде для нас з вами дуже цікаво. І також я б хотів би порекомендувати сервіс TestProvider, провайдер, який вам дозволяє повністю перевірити всі знання, які ви освоїли. Так, так коли ви щось пройшли на цьому курсі, обов'язково йдіть на testprovider.com і оцінюйте свої всі знання через тести. Ну і успішне проходження дозволить вам також отримати відповідний сертифікат, що буде дуже корисним для вашого CV. Тому я рекомендую це точно обов'язково робити, щоб найкраще закріпити матеріал. Ну і дякую за увагу. З вами був Дем'ян Костельний. Ми побачимось якраз в наступному уроці.